13:30 на часі новини у студії Надія Драганчук. Вітаю. Останній дзвоник пролунав сьогодні для 131 тисячі школярів Хмельниччини. Атестати цього року отримують 6581 випускник. Навчання у 9 класі закінчують 11683 учні. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Оксана Отрошко. 990 учнів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 на останній дзвоник не купували квітів вчителям. Вони долучилися до благодійності, збирали гроші онкохворому атовцю, бійцю 8-го полку спецпризначення Максиму Хитрику. Його дочка навчається в цій школі, а дружина Максима Юлія вірить, що чоловік одужує. З'явилася така потреба в радіотерапії, тобто хімія не дала того результату, яка б, в принципі, мала дати. І тому от на даний момент 18 курсів радіотерапії він зараз проходить. Після цього, знову ж таки, обстеження, і вже лікарі нам скажуть, чи ми потребуємо подальшого лікування, чи, можливо, буде фінал. Не рахуються кошти, коли от говориться, потрібна така сума, збираються родинами, збираються, допомагають волонтери. Директор школи Олег Сивицький каже, це вдруге школярі та вчителі долучаються до збору грошей для атовців та їхніх родин. У нас в школі понад 150 дітей, чи батьки там брали або беруть участь. Це в місті найбільша кількість. І, звичайно, в цьому році ми не могли оминути родину Хитриків, яких була така біда. В минулому році ми проводили акцію до Дня Святого Миколая. Ми регулярно проводимо такі акції до Великодня, до Святого Миколая. Збираємо кошти і надаємо родинам, дітям, хто цього потребує. Цього разу, каже директор школи, школярі та їхні батьки зібрали для Максима Хитрика 20111 гривень. Воїни 8-го окремого батальйону АРА та Української добровольчої армії, що базується під Маріуполем, сьогодні завітають до Хмельницького ліцею номер 17. Про це повідомила керівник Хмельницького загону Української добровольчої армії Валентина Базилюк. Серед гостей – командир батальйону Андрій Гергерт, позивний «Червень», його заступник Андрій Копичин з позивним «Марадона» та російський актор театру та кіно Анатолій Пашинін, котрий воює на Сході у складі Української добровольчої армії. Комбат їде з таким візитом та бойовими побратимами для того, щоб низько вклонитися нашим освітянам, батькам, діткам за ту роботу, яку вони вели впродовж 4 років війни. Хлопці ролик хочуть показати також, показати фільм про добровольчу українську армію 8 батальйону Арата. От. Ну, звичайно, буде така, таке буде в родинному колі. Та хочемо, щоб люди себе почували, побачили героїв наших, обличчя наших захисників, могли поспілкуватися, задати питання. Вогонь любові запалили у Хмельницькому. Це мистецький проєкт хмельничанки Оксани Мергут, яка займається пісочною анімацією. Разом із співавторкою та ведучою цієї акції Олесею Лазар з Чернівців його створили у березні. Вогонь любові у Хмельницький привезли з Тернополя. До цього мистецьку акцію презентували в Івано-Франківську та Польському Кракові. Червоним піском створюємо історію, яка розповідає про те, що не гроші, не матеріальне важливе, а саме любов. Нам допомагають взагалі в кожному місті свої янголятка для пісочної феї, допомагають хореографічні колективи, допомагають всі, кому не байдуже взагалі мистецтво. Тому ми любов примножили саме в центрі виховання. Батьки, діти присутні були на заході, і ми думаємо, що любові все-таки стане більше. Підсумкові змагання весняного сезону організовує цієї суботи у Хмельницькому обласна федерація бразильського джиу-джитсу, розповів її керівник Ростислав Рибак. Участь у них візьмуть близько сотні спортсменів. За 3 місяці, каже Ростислав Рибак, вони були на 8 стартах. Більше розповість Ярослава Антошевська. Йдеш 100 кілограм.
на себе, щоб було нарешті. В цю суботу у нас вже відбудеться другий, скажімо так, етап таких відбіркових чемпіонатів. Вони проходять в рамках кубків, це буде у нас літній кубок. Ми їх здебільшого робимо для того, щоб наші діти могли трошки, скажімо так, себе більше відкрити, тому що коли ми їдемо кудись, вони багато хвилюються за те, як вони виступлять, як вони себе там покажуть, а в своїх стінах їм якось трошки вільніше боротися, і тут якраз вони показують свою майстерність. До кубку з бразильського джиу-джитсу в Хмельницькому готуються 11-річні Богдан Бондар і Євгеній Іову. На чемпіонаті України, що завершився 20 травня в Києві, вони змагалися за першість у вазі до 38 кілограмів. Виграв Євгеній Іову. Коли в залі борешся, якось так, ну, деколи шуткуєш, а там вже все серйозно і чуть-чуть хвилюєшся, коли борешся, якщо ж зі своїм так. Ну, з чужим ще, знаєте, якось більш впевненіше, а коли от своїм, ти вже знаєш, як він бореться. І коли він робить зовсім по-іншому, а не так, як завжди, і це якось хвилююче. Трішки переживав, тому що якби це в залі ми просто боремося, якби по якби на чемпіонаті України там більш хвилювання. За три місяці джитсери області були на 8 змаганнях і виграли більше 120 медалей, розповів Ростислав Рибак. А ну що, закриємо? Все, атакуй лапел, Жень, лапел, давай, лапел. Відкривай лапел. Цієї весни джитсери краю були на 2 міжнародних стартах. На відкритому турнірі в Чехії 12 наших спортсменів виграли 6 медалей. На чемпіонаті в Будапешті збірна області в складі 7 учасників здобула 4 золотих і 3 бронзові нагороди. В першу чергу ми готуємося до, скажімо так, серйозного виїзду на чемпіонат світу. Один із версій, які проходить в Арабських Еміратах. Ми хочемо туди поїхати досить немалим складом і хочемо перед цією поїздкою, скажімо так, щоб наші діти здобули міжнародний досвід. Для нас важливо то, як вони їдуть, як вони переживають дорогу, як вони переживають адаптацію після змагань. І хочемо, як то кажуть, краще їх підготувати в плані цього психологічного стану. Тому що технічний рівень ми можемо напрацьовувати тут в Україні, у нас дуже сильні турніри проходять. Чемпіонат світу в Арабських Еміратах запланований на квітень наступного року. Цієї суботи в Хмельницькому відбудуться підсумкові обласні змагання весни з бразильського джиу-джитсу. Вони хоч і клубні, але вони для нас теж багато чого означають, бо ми хоч і знаємо тут кожного, але хочеться з ним більше поборотись, бо коли борешся на змаганнях і в залі, то відчувається різниця. Ті свої помилки, які я на чемпіонаті України тут в залі виправити, ну, щоб на слідуючий раз я більше їх не робив на чемпіонаті України і на стильних змаганнях. За першість кубку області з бразильського джиу-джитсу, розповів Ростислав Рибак, змагатимуться близько сотні спортсменів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Лідер групи А другої ліги чемпіонату України з футболу «Волочиський агробізнес» зіграє завтра вдома з сусідом по турнірній таблиці Івано-Франківським Прикарпаттям. Матч запланований на 17:30. Ще один професійний футбольний клуб області «Хмельницьке Поділля» цієї суботи вдома зустрінеться з Житомирським Поліссям. Після 27 турів змагань хмельничани посідають у своїй групі передостаннє 9-те місце. Житомирський клуб з 27 балами знаходиться на 8-му місці. На цьому наш випуск завершено. Дякую, що були разом із телеканалом «Поділля Центр».